95-та аеромобільна бригада отримала черговий відремонтований КАМАЗ. Над ним довгий час працював підприємець із Коростишева Іван Майданюк та його колеги. Багато часу, два місяці ми його ремонтували. Ми сюди ставали, крутили. Ну, більшість так, у робочий час і більшість вільних, коли як вийшлося. Запчасті, що було, може би, швидше вийшло. Вважаю цим гражданським долгом це зробити. Ну, я не можу служити там, я допомагаю хлопцям так, як можу. Ну, була завдержка за запчасті, не можна було знайти. А на автомобілі? Ну, ми тиждень. За тиждень можна було зробити, щоб не було задержки. А про що думали, коли робили цю машину? Про що? Як скоріше зробити, щоб поїхали до хлопців? Щоб їм помогло. Комусь, може, життя врятує. Скільки коштів пішло на ремонт автомобіля, не кажуть. Ні, я за це не буду казати. Ніколи не кажу. Ніколи, ні. Я на це не буду. Це вже п'ятий відремонтований КАМАЗ, який волонтери відправляють на АТО. Забрати відрихтований автомобіль приїхав військовий 95-ї аеромобільної бригади. За постійну допомогу вони дякують волонтерам та кажуть, що цей КАМАЗ допоможе перевозити важкий вантаж на сході України. Ми транспортна машина, який займається грузоперевозками. А грузоперевозки – це дуже важливий елемент двозу боєприпасів, продовольства, води на передову. І взагалі зв'язок між базовим табором і підрозділом, який виконує завдання, між бригадою і базовим лагерем. Тобто грузоперевозки всі лежать на цих машинах, і вони потрібні. Після огляду та освячення автомобіля він відразу відправився в 95-ту аеромобільну бригаду, а звідти – у зону АТО. Мужики сказали, двигатель різвий, так що я думаю, в нужну минуту не підведе. На перший взгляд дуже добре. По сравнению с тем, что было, очень-очень-очень хорошо. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.